Вітаю вас, це «Кава з аналітиком», я ведуча Світлана Русіна. 30 вересня – день усиновлення. А що потрібно знати тим, хто хоче стати усиновлювачами і чи всі можуть ними бути? Про це і не тільки. Про це сьогодні говоримо з керівницею Служби у справах дітей Хмельницької облдержадміністрації Ніною Магур. Вітаю вас, пані Ніно. Думаю, що ми будемо говорити не лише про це точно. Отже, усиновлювач типовий або нетиповий. Як він виглядає? Хто це? Хто ця людина в Україні? Це людина віком від 30 років до 45, до 50. В більшості своїй це людина, яка не має своїх біологічних дітей. І в більшості своїй це людина, яка має бажання вирішити свою проблему і допомогти тій дитині, яка очікує в дитячому будинку. Ми розуміємо, що усиновлення от за цим таким шляхетним словом ховається складний бюрократичний подекуди процес. Що потрібно знати, що потрібно усвідомлювати, щоб наважитись на усиновлення безпосередньо? Я завжди даю відповідь на це питання таким чином. Я всіх питаю, для чого це вам потрібно? Тобто найперше необхідно вирішити подружжю, для чого вам це потрібно. Тому що своя дитина біологічна – це зовсім інше. Це інстинкти, це рефлекси, це материнські інстинкти і так далі. А коли ми беремо дитину з іншого закладу, ми повинні пам'ятати, що не ви її народжували, не у ваші в неї гени. Ви не знаєте, в яких умовах вона була зачата, ця дитина. Ви не знаєте, ким вона була зачата. Ви не знаєте стану здоров'я батьків. І потім, коли дитина починає підростати, ви починаєте розказувати, що він не знає кольорів, або він не знає того, або вона не знає того, або вона робить те чи інше. Ми завжди всіх наших кандидатів, або усиновлювачів, або тих, хто бажає і приходить до нас на консультацію, ми розповідаємо абсолютно все, що вас може очікувати. І всіх благаємо, що не вимагайте від усиновленої дитини, щоб вона обов'язково навчалася в гімназії номер 1 міста Хмельницького, я кажу до прикладу, або у ліцеї Богуна, тому що не завжди в нього буде такий стан здоров'я. А в вашу задачу входить виховати гарну людину, можливо, з нього буде найкращий токар, а з дівчинки буде найкраща швея, або вона буде гарним поваром і не обов'язково вчитися її в гімназії номер 1. А, до речі, було таке, що ви от відчуваєте, що людина тільки формально хоче всиновити, а насправді до цього не готова, і ви її відчуваєте потребу відмовити? Таке буває дуже часто, вже знаєте, з досвіду, вже від по тому, як відчиняються двері, і яке питання задають перше або друге, і хто заходить, і як заходить, на відсотків 40 ми можемо сказати, да, це гарні будуть усиновителі, це гарні будуть батьки. До речі, як ви можете вирахувати? Одну фішечку можете назвати? Знаєте, я не можу сказати по одній фішечці. Для того, щоб це робити, це треба багато вчити, багато знати, мати досвід. Але я чомусь для себе. Я дивлюсь на очі, і я трошечки вчила науку фізіогноміку, і там практично розписано все, і я вмію це співставити. Який в людини вираз очей, які в неї руки, які в неї губи, куди в неї куточки, чи вони підняті, чи вони опущені, і так далі, і так далі. І просто по манері, як людина заходить, чи вона спочатку бере голову вперед, чи вона спочатку рука в неї вперед, чи спочатку нога. Це ціла наука. Я дякую тим людям, які послухались і не взяли на себе такий хрест взяти на виховання чужу дитину. Але я ще більше дякую тим людям, в яких ми не помилилися і в яких гарні результати, і вони живуть щасливі. І найбільше, що дає, можливо, не можна казати так точно, але люди, які не мали дітей по 10 років, по 12, по 13, вони взяли дитину-сироту, і вони потім завагітніли, і вони народили ще своїх дітей. І вони не стали ставитися гірше? Вони стали ставитися ще краще, вони моляться на цих дітей через те, що вони вважають, що вони зробили Божу справу, що вони взяли сироту, і їм Бог поміг у тому, що вони ще народилися. Ми зрозуміли, хто приблизно стає всиновлювачем, а кого найчастіше хочуть всиновити? Всі хочуть дівчинку до 3 років, зразу з бантами і з великими очима.
Щоб не плакали? Ні, за такі речі, про такі речі, про те, що діти можуть плакати, взагалі усиновителі, вони поняття не мають, вони навіть такі питання задають. І коли я їм розказую, да, що я йду по місту, і я не дивлюся, хто чому одягнутий, я дивлюся, де плаче і чого. І дивлюся, чи дитина своя біологічна, чи дитина чи під опікою, чи дитина усиновлена. Я в місті знаю, де. Не тому, що я просто пам'ятаю, але я дивлюся, що своя дитина біологічна, її завжди мама тримає за руку. А дитина, яка усиновлена, або яка чи під опікою, або навіть племінник, вони тримаються за дорослих. Свою дитину мама або батько тримають, а не біологічну дитину дитина за батьків тримається або за родичів. Скільки потрібно часу? Ну, зазвичай, скільки минає часу від ось цього усвідомлення, я хочу всиновити, вдочерити, до безпосереднього процесу? Чи це залежить від багатьох факторів? Це найбільше, зараз бюрократичний момент скоротився. Найосновніше, це треба викохати в себе цю ідею, прийти порадитися. Я всім завжди рекомендую просто в якості волонтера чи просто благодійника зайти в дитячий будинок, центр соціально-психологічної реабілітації чи будь-яку школу-інтернат там, де є діти-сироти, щоб ви подивилися, чи ви зможете, чи вам, тому що, ну, розумієте, всіх різна психіка, різний стан здоров'я і так далі, чи ви зможете, чи вам шкода. Якщо вам шкода, ви не усиновителі. А якщо ви просто хочете допомогти, да, ви усиновителі, ви тоді можете забрати. А чому, якщо шкода, не усиновителі? Тому що, розумієте, коли має бути, нема такого, що мені шкода, тоді я полюблю. Я або люблю, або я не зможу любити. А шкода – це як будь-яка любов. Шкода до любові не відноситься. От. Вона швидко минає? Звичайно. Звичайно. І, тобто, от ця ідея, ну, це десь так треба місяців зо два. Далі обов'язково необхідно пройти навчання, яке проходить дві неділі. Обов'язковим є відповідно до законодавства, і паралельно збирається пакет документів. Він збирається недовго, він недорогий. Тобто стати на облік у службу у справах дітей району чи міста за місцем реєстрації – це приблизно півтора місяця. Найдовша і найболючіша проблема – це коли люди шукають собі дитину. Тому що дітей не так багато на Хмельниччині, ті, які можуть бути усиновленими. Більше того, от в державних закладах на сьогодні є 239 дітей, сиріт і позбавлених батьківського піклування, яких можна усиновляти. Плюс ще є 116 тих, яких можна брати тільки в прийомну сім'ю, або тільки в будинок сімейного типу, або тільки під опіку. Тобто мама відбуває покарання 15 років, але мама не позбавлена, тому не можна усиновляти. Але можна забирати будинки сімейного типу, тобто в іншій сімейній формі. Підбирають дитину, ну хто як, хто приходить 9 разів і все, їм діти не підходять. Це говорить про те, що вони ніколи дитини не візьмуть. Хтось приходить за один раз і дається термін 10 днів для встановлення контакту, і ці батьки, навіть якщо вони там, до прикладу, приїхали з іншого, тому що де діти, яких можна усиновляти. Ці діти знаходяться в дитячому будинку в місті Хмельницькому на Львівському шосе. Ці діти знаходяться на Хотовецького 4 в дитячому будинку Мозовському. Ці діти знаходяться на Конєва 5/1 в місті Хмельницькому в центрі соціально-психологічної реабілітації Подолянчик, в Полонному на Толстого 117 в щасливому дитинстві, Вовковинецька школа-інтернат. І діти, які мають вади шкільного віку, вони в Чемеровецькому районі, там також є школа-інтернат. Все, більше дітей-сиріт і позбавлених по закладах немає. Ще є в Меджибожі, там, де четвертий профіль, там інваліди. Яка наймолодша дитина, ну це немовля, ми розуміємо, яка найстарша дитина, яку на Хмельниччині усиновили? В цьому році усиновили з Меджибожа дитину-інваліда 16 років. Це такий найбільший вік? Так, так. Раніше можна було усиновляти до 18 років, тепер, відповідно до законодавства, до 16 років. Українські громадяни не усиновляють дітей такого віку. Такий вік усиновляють іноземні громадяни, але вони беруть по двоє, по троє, по четверо не усиновлюють. Для іноземних громадян ця процедура складніша? Набагато складніша, оскільки підготовка документів і підготовка родини там, за кордоном,
І спосіб попасти саме на Україну, це входить 2-3-4 роки і вартує дуже великих грошей. Там, за їхніми? Там, за їхніми мірками. Потім вони приїжджають сюди. Тут так само, як і для наших, вони повинні встановлювати контакт протягом 10 днів. Далі йде судовий процес. Єдине, що буває частіше для іноземних громадян, ну, але ми знаємо, чому це. До прикладу, якщо вони беруть троє дітей і вони всі троє хворі, рішення суду може бути до негайного виконання, тобто протягом 10 днів. Наші ж суди, зараз ще збільшився термін, 45 суток входить в силу рішення суду про усиновлення. Яка країна чемпіон за усиновленням українських дітей? Є така? Сполучені Штати Америки і Італія. Як ви можете це пояснити? Чому звідти? В них зовсім інша культура життя, в них зовсім інші погляди на дітей і взагалі на виховання і на утримання дітей саме інвалідів, оскільки 90% інвалідів вони забирають. В них зовсім інша мотивація. Яка? Вони практично всі глибоко віруючі, і вони це роблять більше для Бога. Але там працює зовсім інший інститут соціального забезпечення, ніж у нас. Розумієте, коли приїжджають до нас, до прикладу, остання пара були, да, громадяни Сполучених Штатів Америки, то їх вже там, вони вже усиновили, і їх там чекало в аеропорту 24 представники різних соціальних служб. Мається на увазі, там чекали сімейні лікарі на тих дітей, яких вони ще не бачили, а вони звідси забирали двоє дітей. І плюс цих батьків, плюс в цих людей є дідусь і бабуся, тобто лікарі для дідусі і для бабусі, соціальні працівники, психологи, логопеди. 24 людини зустрічало. Ось тут давайте зупинимося і порівняємо з нашою ситуацією. А в нас одна ситуація. В нас таємниця усиновлення. Таємниця. Ми одна єдина країна, пострадянська, і яка в Європі, там, де є таємниця усиновлення. А ви вважаєте це правильно? Ви знаєте, я вважаю, що це неправильно. Все рівно я це говорю завжди всім нашим усиновителям. Як би ви не скривали, куди б ви не виїжджали, обов'язково хтось, чи ваша чи дружина вашого брата, чи це ваша хрещена, обов'язково хтось тільки рідний, обов'язково колись скаже. Я вважаю, що правда має бути правдою. Хоча був такий момент, коли от до дня усиновлення ми в свій час від імені голови адміністрації, від імені обласної ради виготовили листівочки і послали по сім'ях, там, де прийомні діти, там, де будинки сімейного типу, і усиновителям. І ми мали величезну проблему через те, що 4 роки дитина була в прийомній сім'ї, вона не знала, що вона не їхня біологічна. Ну, не був скандал, але був казус. Так що скривають. Тут от риску хотілося б відмінність провести. Усиновлення і прийомна сім'я, будинок сімейного типу, це ніби йде в одному, як би, ви розумієте, але усиновлення відповідно до всіх кодексів і до всіх законів. Якщо дитина усиновлена, вона перестає бути Магроні Невайна, вона стає Сидорова Марина Федорівна, я кажу, наприклад. І вона є членом родини тих батьків. І держава, відповідно, на себе вже не бере ніяких зобов'язань. Такої сироти, як Магроні Невайна, нема. Все. І от буквально зараз у нас є субвенція на одержання квартир дітям-сиротам, да? В тому числі на квартирній черзі в там одному із міст перебувала дівчинка, яка вже 6 років як усиновлена в Сполучені Штати Америки, але вона ще перебуває на обліку. Її не зняли, ну там чомусь її не зняли, але ми доказували, що треба зняти з обліку, оскільки такої, ну я просто кажу, Магроні Невайна, яка була, яка перебуває на... Нема такої. Ми дали рішення суду, в якому написано, що вона вже Сидорова Марія Федорівна, і вже вона громадянка Сполучених Штатів Америки. А такої громадянки, як Магроні Невайна, тобто нема. Вона пішла в родину, вона втратила статус дитини-сироти, все, ну, і все нормально, вона живе, будемо так говорити, для себе вже в біологічній родині. І держава за це не платить. Держава платить як за першу народжену дитину. От цю суму 40 тисяч. Все. А що стосується прийомного батьківства? У прийомному батьківстві це люди, які за кошти, за зарплату, плюс соціальна виплата на кожну дитину. Прийомна сім'я – це від однієї до п'яти дітей.
а будинок сімейного типу від 5 до 10 дітей. І скільки таких прийомних сімей і будинків сімейного типу на Хмельниччині зараз? На Хмельниччині є на сьогодні 105 прийомних сімей. В цьому році створено 3 прийомних сім'ї. І є 21 будинок сімейного типу. І загалом в них виховується 353 дитини-сироти і позбавлені батьківського піклування. Держава охоче іде, скажімо так? Дуже охоче. Тому що дитину, да, тому що дитину легше, дешевше для держави фінансово утримувати в прийомній сім'ї, ніж в дитячому будинку, тому що дитячий будинок там чи будь-який інший заклад, це споруда, яку треба опалювати, обігрівати і так далі, і так далі. Плюс платити заробітну плату. А тут тих самих 10 дітей. Зарплата. А наскільки фінансово держава допомагає таким закладам? Гарно. Закладам менше, тому що заклад як будь-який державний заклад, а будинки сімейного типу, прийомні сім'ї. Рахуйте, що на кожну дитину мама отримує, в залежності від віку, від 4,5 до 5,5 тисяч. Це на кожну дитину. Якщо є 10 дітей по будинку сімейного типу, то це ви помножте. І плюс мама отримує зарплату мінімум 12-15 тисяч. Плюс мама з цих коштів, вона платить собі в пенсійний фонд, і мама виходить на пенсію. Накопичує стаж. Да, так, так. Але стаж іде в цій ситуації, от якщо, наприклад, нам іде рік за рік, а в них іде рік за півроку. Розумієте, да? Що от один рік прийомно батьків. Тобто треба довше бути такою, щоб здобути стаж. Так. Ми говорили про суди, тому що саме вони вже приймають фінальне рішення. Чи є такі випадки, чи часті вони, коли суди відмовляють? Практично немає. В двох випадках у нас був випадок. Просто дитина, там було дві сестрички, і одна дуже хотіла, щоб її усиновили, а інша не хотіла. Ми не маємо права роз'єднувати, і вже дійшли до суду, і вже все нормально. І оця молодша дівчинка сказала, що старша не хоче, і я не хочу. І тоді суд не має права. Звичайно. Все. І тоді залишилася справа без розгляду, діти залишилися тут. Потім вони все одно були усиновлені, вони вже зараз дорослі, вони потім були усиновлені за межі України. Але станом на сьогодні вони обидві повернулися знову в Україні. Ілоні 22 роки, а Юлі 19. Вони зараз є тут в Україні. Ми з вами напередодні ефіру говорили про таку форму, як патронатна сім'я. Що з нею? Наразі в нашій області є пару людей, три пари є, які бажають бути. Однак для того, щоб вони могли бути, їм необхідно пройти навчання в центрі в центрі соціальних служб тут. Але розумієте, там дуже високі вимоги. І ще більше, ніж набагато до більше. Будинків сімейних. Так, набагато більше. Розумієте, і набагато більша відповідальність. Зрозуміло, що люди ризикують. Хто ці люди? Це люди, які колись були опікунами, і в них не вдалась опіка. В зв'язку з тим, що вони взяли тих хлопчиків і не могли з ними дати ради, бо хвороба проявилася його біологічних батьків на цьому хлопчику. І просто люди, які не знають, що це таке. І дай Боже, щоб це їм все вдалося. Якщо вони тільки будуть навчені і вони будуть забирати цих дітей до себе, я думаю, ми з ними будемо співпрацювати. На сьогодні цього нема. І ще чому нема? Тому що законодавець при всій повазі до того, що дійсно є купа постанов і законів. Вроді все гаразд, все добре, але, розумієте, як все, не може бути все ідеально. І от, до прикладу, я наводила вам також перед ефіром приклад, коли мама вже позбавлена відносно 4 дітей, вона буквально пару днів тому назад народила близнят. В ідеалі ми мали би забрати цих дітей в патронатну сім'ю. Маму подати до суду на позбавлення материнських прав. Але суд не завжди зможе нам за 3 місяці позбавити таку маму, яка багатодітна і так далі, материнських прав. А у патронатній сім'ї можна тримати тільки 90 діб дитину. Тобто дитину треба буде забирати із патронату. І назад дитячий будинок. Тобто це величезні травми
для дітей. А до речі, може бути всиновлювач один, не сімейна пара? Може. Може, і в нас є. І в нас є мами, і в нас навіть один в Україні є тато, який тато без дружини. Але не на Хмельниччині. В місті Хмельницькому. У місті Хмельницькому? Я завжди всі приклади навожу на своєму хлібі, те, що я знаю точно і бачу так, як в нас є один. Це тато. Складніша процедура стати зовсім самотнім усиновлювачем? Зовсім. Ні, це не складно. Навпаки? Я не можу сказати навпаки, але це було бажання дітей, це було бажання цього тата. І він у нас є, він же у нас, по-моєму, 7 років. Да. Ви сказали, що дуже багато років займаєтеся цією справою. Так, які, на вашу думку, такі законодавчі моменти є, які заважають такому безболісному, швидкому процесу усиновлення? Ви знаєте, будь-який, колись Царство Небесне Михайло Костянтиновичу Чехману, це був мій перший, будемо так казати, керівник, який вчив, то він казав, що, дівчата, ви читайте закон не для себе, а для людей. Тобто, з будь-якої ситуації є цілий ряд законів, постанов, кодексів і так далі. Для того, щоб зробити людині добре, можна зробити при нашому законодавстві абсолютно все. Розумієте? Необхідно дотриматись там регламентів, необхідно дотриматись законодавства, процедури. Але ви розумієте, якщо буквально це ще було до коронавіруса, рішення суду мало вступити в силу 29 грудня. Потім внесли зміну, виходить, що вже воно має це законодавство, рішення суду буде вступати аж 8 лютого. Дитині 11 місяців. Треба піти людям, іти дитині назустріч в порушення чинного законодавства. Рішення суду ще не вступило в силу, але дитина трошки хворенька, і дитину треба лікувати. Дитячий будинок вже немає як, а батьки ще не мають права. Зрозуміло, що ми виключно написали документ, виключно в найвищих, у нас є така фраза, в найвищих інтересах дитини, дитина на Новий рік вже була вдома. І слава Богу, все нормально. Тобто отаким. Ви мали на увазі такі кричащі моменти. То от так, будь-яке законодавство, у нас все законодавство виписано так, що можна зробити все в найвищих інтересах дитини. Не можна усиновити дитину з пологового будинку. Одразу звідти. Розумієте? Не можна. Він необхідний. В нас такий, на Хмельниччині, в нас такий порядок. Законодавство є, але в нас ще є порядок. Всі малесенькі діти, вони повинні бути у дитячому будинку. Ще ви розумієте, що є. От в зв'язку з тим, що люди їздять на заробітки і так далі. І, в принципі, люди як люди, і молоді жінки, і молоді чоловіки. І в нас з Росії, з Італії, з Польщі періодично приходять документи про те, що наші дами народили там і залишили там, а по законодавству і по європейських, і по всіх, по світових, по тих конвенціях ми маємо поїхати і забрати свою дитину. І от нещодавно, буквально от сьогодні якраз приїхали вже з усіма документами, в Петербурзі наша нормальна жіночка, яка має тут троє дітей, має чоловіка, народила там. І там залишила. З тим аргументом, що так сталося, але щоб вже мені Санкт-Петербург і Ленінградська область понаписали всі документи, ми узнали, що там за родина і все. Зрозуміло, що в нормальній родині тато їде заробляти, а мама пильнує сім'ю. Да? Там трошечки навпаки. Там тато пильнує дітей, сидить, а мама поїхала на заробітки. Ми переписувалися, певно, з півтора місяця і перезванювалися. Ми не сказали цьому татові і цим трьом дітям, що мама там, в Ленінграді, народила дитину і що вона її там залишила. Ми зробили все для того, станом на сьогодні, щоб ця мама забрала дитину і перезвонила сьогодні мені по WhatsApp зранку і сказала: «Ніна Івановна, я не знаю, я вас в очі не бачила, ми тільки з вами говорили по телефону, але мені здається, що те, що я була залишила, то це була б моя сама найбільша помилка в житті. Я забрала цю дитину і сказала своєму чоловікові. І от вже чоловік має до мене приїхати. Ця тяганина і ця, оцей біль, розумієте, не хочеться сім'ю розрушити. Так сталося. Я би вас назвала збирачкою захопливих історій. І дуже приємно, коли ці історії закінчуються
Оптимістично. Недарма це свято. Усиновлення називається святом милосердя та любові. Сьогодні у нас у студії була гостя, керівниця служби у справах дітей Ніна Магур. Це була кава з аналітиком на каналі «Наголос». Побачимось, підписуйтесь.